Близько 3 тижнів у Дніпрі працює кол-центр інспекції з питань контролю за паркуванням. Кожна людина може зателефонувати на гарячу лінію, написати у чат, який створили на сторінці інспекції, та на електронну пошту. Працівники кол-центру розкажуть, які саме правопорушення були скоєні, де і якого розміру людина повинна сплатити штраф та де можна забрати свій евакуйований автомобіль. На найбільш поширені стандартні питання відповість автовідповідач. З приводу сплати є питання, дуже багато питань. З приводу, чому оштрафували, потрібне деяким людям роз'яснення по штрафу. З приводу евакуації, коли евакуювали автомобіль, куди його евакуювали, як зв'язатися зі штрафмайданчиком, це основні питання. Кожен громадянин може також зателефонувати за номером гарячої лінії та повідомити про вчинення порушень правил дорожнього руху в частині зупинки та стоянки. У відділі працюють 3 людей. Щодня вони приймають близько 500 дзвінків і кілька десятків викликів на порушення. Робота досить оперативна. Інспектори одразу отримують інформацію від наших працівників щодо вчинених правопорушень, вони мають можливість одразу реагувати, а мешканці отримують всю необхідну для них інформацію. Кол-центр працює у робочі дні з 9 до 18 години. Номер гарячої лінії ви зараз бачите на своїх екранах.